10 жовтня у світі відзначають День психічного здоров'я. Відомий факт – стреси давно стали складовою частиною життя сучасної людини, що, на жаль, тільки збільшує кількість захворювань на депресивні розлади, шизофренію, хвороби Альцгеймера, а декого штовхає до наркологічної залежності та навіть самогубства. В нашій державі така ситуація посилилась з початком повномасштабної війни та, відзначимо, Одеський національний медичний університет з гідністю прийняв цей виклик. По-перше, в програму психіатрії нашого головного дисципліни, що викладається на кафедрі, ми додали дуже розширене заняття з бойової психічної травми і наслідків стресу. Тобто посттравматичний стресовий розвиток, як ми всім вами розуміємо. Також ця розширене заняття, воно б додалося до програми спеціалізації за спеціальністю психіатрія. І також ми маємо години і активно саме на цьому зупиняємось: тривога, стрес, депресія, наслідки бойових дій або ті, що постраждали люди внаслідок бойових дій. По-друге, в рамках навчального процесу в нашому медичному університеті ми додали вибіркових дисциплін. Це медико-психологічна допомога особам, що постраждали внаслідок бойових дій. І окремо у нас є вибіркова дисципліна, яка стосується жертв насильства та катівництва. Особливо, звісно, ми кажемо за населення, яке розміщувалось на тимчасово окупованих територіях або раніше, або зараз знаходиться на тимчасово окупованих територіях. За даними соціологічних досліджень, понад 90% українців мали хоча б один із симптомів тривожного розладу, а 57% перебувають у зоні ризику розвитку ментальних порушень. Саме тому так важлива програма щодо збереження ментального здоров'я нації, яка була ініційована першою леді України, та над ціленням якої наразі працюють в тому числі фахівці Одеського національного медичного університету. Всі ми пам'ятаємо, що є програма першої леді України Олени Зеленської «Ти як?», згідно з якою є ресурси, QR-коди, посилання і сайти, на яких людина може вільно зайти і за посиланням знайти ті чи інші інструменти, які допоможуть їй зберегти стан психічного здоров'я або психічної рівноваги. І усі державні органи, включаючи наш медичний університет, Державний департамент охорони здоров'я, активно пропагують цю програму, надають доступ до цих ресурсів. І навіть в рамках цієї програми ми починаємо зараз спеціалізацію лікарів загальної практики за скороченою програмою, щоб вони могли працювати також лікарями-психіатрами і надавати психіатричну допомогу в рамках первинної ланки медичної допомоги, тобто на рівні центрів медико-соціальної допомоги. Один із головних факторів програми «Ти як» – сприяння формуванню в суспільстві культури піклування про ментальне здоров'я, дати розуміння та показати інструменти, які допоможуть українцям дбати про свій внутрішній стан. Є така програма, по якій ми допомагаємо іншим людям, тому що зараз такий час, коли цього не вистачає. І ось ця програма, вона дуже допомагає, тобто ми спілкуємося та таким чином ми допомагаємо один одному. Рік по тому перша леді України Олена Зеленська запровадила програму підтримки ментального здоров'я кожного українця. І ми на своїй кафедрі в нашому Одеському національному медичному університеті прийняли цей виклик. Ми готуємо студентів, інтернів, навчаються курсанти. Ми звикли питати один одного «ти як?» з точки зору ментального здоров'я. І ми готуємо велику армію фахівців, спеціалістів, які будуть владнати психічне здоров'я. Нам потрібно, щоб кожен українець дійшов до перемоги в доброму ментальному стані. Заради цього викладачами та здобувачами вищої освіти медичного університету виконано чималий об'єм роботи. Це і праця наукових гуртків з обов'язковим розгляданням проблематики саме ментального здоров'я українців. Це і масштабні акції з метою знайомлення пересічних громадян з самою програмою та механізмами її дії. Це і відвідування спеціалізованих медичних закладів, в тому числі центрів, де знаходяться діти з ментальними розладами. А ще саме фахівців
фахівці ОНМЕДУ безперервно надають психологічну допомогу тим, хто найбільше її потребує – воїнам, що повернулися з фронту, жителям тимчасово окупованих територій, що наразі проживають у нашому регіоні, та жертвам насильства. Втім, головне – дати зрозуміти людям, звертатися до психолога або психіатра не соромно. Навпаки, чим раніше це відбудеться, тим більше шансів у людини на повернення душевного спокою. Справа в тому, що досить значна частка українців не дуже часто бажають або вважають доцільним повідомити своїх близьких, своє оточення про свій ментальний стан. А також значна частка українців знаходиться особливо в умовах сьогодення, під час повномасштабного вторгнення, вони знаходяться на межі психічних та психічних захворювань. І саме тому спілкування та піклування один про одного, консолідованість, вміння розмовляти та, знову ж таки, підтримувати один одного є важливим. Психічне здоров'я кожного в першу чергу залежить від нього самого і його близьких. Задача сучасної людини – зберігати свою душевну рівновагу, бути готовою до стресової ситуації і за необхідності звертатися за допомогою. Адже після нашої обов'язкової перемоги над ворогом нас очікує відновлення рідної України, що є можливим лише за умови зцілення, в тому числі від невидимих ран війни.